Задля безпеки школярів. Біля 24-ї міської школи, що на вулиці Молодогвардійська, встановили новий світлофорний об'єкт. Заклад знаходиться біля проїжджої частини з інтенсивним рухом. Директорка школи каже, на цьому переході було декілька випадків, коли школярів збивали авто. На щастя, без сумних наслідків. За ініціативою громадськості, комунальники на переході встановили 4 світлофори – 2 автомобільні та 2 пішохідні з кнопкою зеленого світла. Цьогоріч підприємство «Дніпродорсервіс» встановить ще 3 подібних світлофорних об'єкти у місті. Мешканці цього нашого мікрорайону зверталися до мера. Мер нас почув і, дякуючи йому, бо за його програмою цей такий світлофор був встановлений. І ми тепер на коні. Дітям безпечно переходити дорогу. Я дуже рада цьому. Це перший в цьому році об'єкт, який ми построїли, із 4. Еще также будет построен светофорный объект по адресу Полтавское шоссе, улица Белградская, князя Островского, Романовского и 20 лет Победы, Роторная. В этом году вот у нас запланировано 4 объекта на строительство.